Сильному впливу піддається сучасний світ з боку віри в гороскопи та правдивість астрології, яка розвинулася на території Месопотамії в 3-му тисячолітті перед Різдвом Христовим. В середньовічній Європі астрологія існувала напівлегально, попри осудження з боку церкви. Проте найбільш вражаючий удар вона отримала в Ренесансі завдяки Миколаю Копернику і його геліоцентричній теорії, яка сильно вдарила в основи астрології, збудованій на геоцентричній теорії. Попри це, астрологією займалися двоє тодішніх окультистів – Парацельс і Нострадамус. В 1782 році переломом стало відкриття планети Уран. Тоді астрологію чітко визнали неуцтвом і шарлатанством. Проте в 19 столітті і першій половині 20-го астрологія була адаптована рухом New Age і таким чином потрапила до мас. Вже у Старому Завіті Господь Бог чітко застерігає. «Та щоб коли зведеш очі до неба і побачивши сонце, місяць та зорі, всю оздобу небес, не скортіло тебе припасти лицем до землі перед ними і служити їм, що їх Господь Бог твій дав для всіх народів під цілим небом. Нехай же виступлять і тебе врятують ті, які розмірюють небо, які спостерігають зорі, та й ті, які кожного нового місяця віщують, що з тобою буде. Глянь, вони, мов солома, вогонь спалить їх». Ісая 47:13-14. Святе Письмо багаторазово засуджує поганські науки. Воно ставить чорнокнижників на один рівень з перелюбниками і тими, що фальшиво присягають, заповідаючи їм кару з рук Божих, називає їх брехунами і неправдомовцями. Церква завжди остерігала перед астрологією як небезпечним забобоном. Астрологію осудили не тільки церковні синоди, але й доктори церкви та святі. Вже святий Августин, який перед своїм наверненням практикував астрологію, на самому собі пережив її негативні наслідки. Пізніше про це так писав. «Що такого знає ворожбит, що обіцяє тобі довге життя? Він вважає себе Богом?» Астрологію засуджували святий Василій Великий, Григорій Богослов, святий Іван Золотоустий. Тут потрібно також згадати про сучасну позицію церкви щодо астрології. В катехизмі католицької церкви читаємо: «Усі форми ворожбитства треба відкинути. Вдавання до сатани чи до демонів, викликання померлих чи інші дії, що помилково передбачають розкриття майбутнього». Цікавим є те, що сучасним астрологам важко прийняти існування ескімосів. Чому саме їх? Тому що астрологія виникла на теренах, приближених до екватора. І вона не бере під увагу територій, над якими знаки зодіаку не появляються в тих самих періодах часу. Астроном Мішель Гоквелен пише: «Астрологія народилася в географічних широтах близько екватора і не бере під увагу те, що у вищих широтах протягом кількох тижнів не видно жодної планети». Чи ж би згідно астрології норвежці, фіни, мешканці Аляски, Гренландії, північних територій Росії чи мешканці Північної Канади є позбавлені впливу планет на своє життя? Астрологи бо не в змозі вирахувати, який пункт зодіаку знаходиться над горизонтом за арктичним колом. Вифлеємська зірка привела волхвів до Ісуса Христа, щоб вони перестали поклонятися небесним світилам і шукати в них спасіння, а поклонилися єдиному Богу, що створив небо і землю. У тропарі Різдва Христового співаємо: «Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому бо ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе, схід з висоти. Господи, слава Тобі!»